Шановні колеги, ми продовжуємо роботу Українського кризового медіа-центру. І наступний брифінг з темою агітація та висвітлення виборчої кампанії в медіа, підсумки виборів президента 2019. І у нас в гостях сьогодні Тарас Шевченко, директор Центру демократії та верховенства права, співголова Ради реанімаційного пакету реформ, та Ігор Розкладай, головний експерт з медійного права Центру демократії та верховенства права. Доброго дня, колеги. Наша організація підбила деякі підсумки виборчої кампанії, яка закінчилась декілька тижнів тому, зокрема в частині, яка стосується агітації та діяльності засобів масової інформації. Президентські вибори відкрили такий новий виборчий виток, який за півтора роки має охопити не лише президентські, але й парламентські, ще не зрозуміло за якої системи, і також місцеві вибори. І в очікуванні довгоочікуваних змін до законодавства, зокрема, Верховна Рада працювала тривалий період над виборчим кодексом, який був ухвалений в першому читанні. Ми мали виборчу кампанію президента, яка відбулася за старими правилами, нічого не змінилося, і тому наші висновки, результати, які ми підбили, вони значною мірою саме базуються на тому, що українське законодавство суттєво застаріло, деякі проблеми є старими, деякі виникли нові, зокрема в зв'язку з розвитком технологічних платформ, мереж, інтернету, соціальних мереж і так далі. Ми спробували виокремити найважливіші речі, які, на нашу думку, системно впливають на виборчу кампанію. І коли ми говоримо про вибори, то маємо на увазі, що під час виборчої кампанії найважливішими є інтереси виборця. Виборця на те, щоб отримати інформацію, щоб мати можливість зробити поінформований вибір. І, відповідно, в такій ситуації ми мали б мати відповідальних журналістів, відповідальні засоби масової інформації, і ми мали б мати максимально рівні умови і можливості для кандидатів, які здійснюють передвиборчу агітацію. Що ми отримали на виході, розкажемо з Ігорем Розкладаєм. Ми підготували також невелику інфографіку, на якій, власне, виділили 9 ключових проблемних елементів. Перший, він стосується дебатів, і на цих виборах питання дебатів було таким достатньо яскравим, як перед першим туром, так і особливо перед другим. Дебати фактично в результаті відбулися на стадіоні, але ті дебати, які передбачені законом, в результаті не відбулися. Ми формулюємо проблему, зокрема, і таким чином, що медіа з власної ініціативи не можуть проводити дебати для інформування громадян. Українське законодавство сформульоване таким чином, що створює великі загрози для засобів масової інформації, якщо вони робитимуть саме дебати з власної ініціативи, як це робиться в більшості європейських країн, оскільки закон чітко дає 2 форми, а з третьої незрозуміло. Ці 2 форми – це дебати за кошти бюджету на суспільному перед другим туром для 2 кандидатів і дебати за гроші кандидатів. При тому, що дебати за гроші кандидатів, коли кандидати самі купують ефірний час, це, напевно, українська вигадка, оскільки в інших країнах ми такого не зустрічали. Так, з точки зору інтересів самих кандидатів, вони переслідують агітаційний інтерес. Вони хочуть сподобатись виборцям і схилити їх на свою користь. Але з точки зору телекомпанії, яка організовує дебати, вона не робиться для того, щоб сприяти комусь із кандидатів. Вона робиться для того, щоб дати можливість виборцям зробити свій вибір. Тому норма закону, що всі дебати мають бути агітацією і сплачуватись за рахунок коштів кандидатів або державного бюджету, яка записана в українське законодавство, на нашу думку, вона є проблемою і вона фактично суперечить самому, як не знаю, здоровому глузду і логіці інтересів оцих різних суб'єктів, про які ми згадали. В такій ситуації виходить, що телеканали все рівно роблять програми за участю кандидатів. Фактично це є дебати, але для того, щоб підстрахуватися юридично,
Вони змушені говорити, що це не дебати, а просто телепрограми. Відповідно, ми бачили зворотній відлік на Суспільному, інші політичні ток-шоу. І таким чином, з одного боку, держава дуже жорстко втручається в регламентування дебатів, з іншого боку, легко дає можливості робити інші формати, які дають можливість запрошувати кандидатів і як завгодно організовувати ці дискусії. Тому законодавство про дебати, на нашу думку, потрібно змінювати, і, зокрема, спрощувати для телеканалів можливість організовувати такі програми. Друга проблема – це відсутність ліміту на передвиборчу агітацію взагалі. Для виборів президента не встановлено в законі жодного ліміту. Це достатньо нетипово для європейських країн, що практикується в Америці, але нетипово для Європи. Якщо для мажоритарних, точніше, якщо для виборів в парламент у нас є ліміт на агітацію, то для виборів президента його чомусь в законі не знайшлося. І як наслідок, українські вибори коштують надзвичайно дорого. Ті суми, які витрачають кандидати в Україні, вони, і в даному випадку ми говоримо, що Володимир Зеленський витратив на агітацію 143 мільйони, Петро Порошенко витратив 584 мільйони, в рази більше. І ці суми, якщо, наприклад, порівняти із Францією, то жодна з цих сум не вписується в максимальний ліміт для польського, вибачте, з Польщею, для польського кандидата у президенти. У Польщі кандидат президента може витратити максимум на переводі на гривні 126 мільйонів. У Зеленського було трошки більше, у Порошенка було в майже 4 рази більше, ніж максимально допустима сума в Польщі. При цьому польська економіка приблизно в 5 разів більша за Україну. І коли ми акцентуємо увагу на грошах, то це не лише питання там дороговизни, це в першу чергу питання закритості в такий спосіб політики, оскільки вона є доступною лише для найбагатших мільйонерів або тих, хто візьмуть гроші в мільйонерів. В результаті вони потім винні ці гроші відпрацьовувати. І вся політична модель через дороговизну виборів, вона таким чином спотворена, і ми дивуємось, чому там в Чехії може професор з університету бути ефективним кандидатом на виборах, а в Україні не може. Не зможе за такими правилами. Якщо ефективно не встановлювати ліміти для коштів, зміна політичної системи навіть, на мою думку, не так впливає питання, яка виборча модель на парламентських виборах, як впливає розмір виборчих фондів і максимальний їхній ліміт. Тому відсутність ліміту на ліміту для агітації ми вважаємо проблемою і вважаємо, що це потрібно вирішувати, це потрібно встановлювати ефективний ліміт, зокрема, дивлячись на досвід Польщі, кількість населення Польщі і України вже майже співмірна, хоча економіка Польщі більша, але орієнтири близькі до Польщі, як я сказав, 126 мільйонів, можуть бути предметом для дискусії для України. Третя проблема, вона перегукується із другою, це необмежена кількість політичної агітації в аудіовізуальних засобах масової інформації. І фактично існує декілька підходів, як можливо врегульовувати питання великих грошей в політиці. І більшість західних країн накладає ефективні обмеження або повні заборони на можливість кандидатів купувати ефірний час на телебачення і в радіо. І це робиться з одного боку для того, щоб зменшити бюджети на вибори взагалі, з другого боку для того, щоб прибрати найбільш маніпулятивний вплив. Коли в політиків є можливість купувати ефірну рекламу на телебаченні, це найпростіший спосіб досягнути всіх виборців, і можна не вести звичайну політичну роботу, чи їздити на мітинги, чи спілкуватися з виборцями в інший спосіб, тому що телебачення найкраще покриває всю країну інформаційно, і, відповідно, це знову ж конвертація грошей у виборчі голоси. Так, не всі, хто витрачає багато грошей, отримає результат. І ми знаємо багато прикладів, коли кандидати в президенти, бюджет у Юлії Тимошенко теж був достатньо великий, чи партії, партійні проекти, в них вливаються захмарні гроші, але успіху вони не досягають. Не всі, хто отримує захмарні гроші, досягає успіху. Але без великих грошей
ніхто не досягає успіху. Кампанія Володимира Зеленського лише в порівнянні з Порошенком є дешевою. Але якщо її порівняти навіть з кампаніями польських президентів, вона дорожча при, як я вже згадував, біднішій країні і біднішій економіці. А в деяких країнах встановлюється обмеження в максимальну частку, скільки грошей з виборчого фонду може витрачатися на телевізійну чи радійну рекламу. Тобто внутрішній структурі встановлюються певні обмеження. Або ж встановлюється один із ще способів регулювання кількості передвиборної агітації в аудіовізуальних ЗМІ, це регулювання кількості блоків, які один кандидат президенти чи партія на парламентських виборах може придбати в одного телеканалу. Тобто, що за всю виборчу кампанію, наприклад, можна купити лише там 10, 20 чи 30 блоків платної реклами, і кожен цей блок регулюється чітко встановленою кількістю хвилин. Наприклад, 2 хвилини чи 2,5 хвилини блоки практикуються в Німеччині. В такому випадку не буде надмірно довгих, що буде дуже дорого, і надмірно коротких, що зазвичай виключно емоційними меседжами без змісту. І четверта проблема, про яку скажу перш ніж передати мікрофон Ігорю Розкладає, хоча в нього є свій. Це питання заангажованості кандидатів телеканалів в контексті конкретних кандидатів. Закон передбачає, що засоби масової інформації мають діяти неупереджено. Неупереджено подавати інформацію, висвітлювати її в новинах. Однак організації, які моніторили діяльність телеканалів, зокрема Детектор Медіа оприлюднював результати, чітко вказали, що були або певні уподобання стосовно кандидата-фаворита, чи навпаки замовчування про достатньо сильних кандидатів, яких ігнорували. Так, зокрема, у нас вказано, що ICTV ігнорували Юрія Бойка, 1+1 надавав значно більше часу в позитивному висвітленні Володимиру Зеленському, 112-й просував представників від опозиційної платформи «За життя», телеканал «Україна» агітував за Бойка, 5-й канал «Прямий» найбільше висвітлювали, багато надавали ефірного часу Петру Порошенку. Тобто, з одного боку, можна сказати, що є певний плюралізм, що різні канали просувають різних кандидатів, що це не є зовсім монопольне становище. Однак, з іншого боку, коли ми порівнюємо з розвинутими демократіями, то це точно відхилення від норми. І тут перегукується з наступним пунктом, про який буде говорити Ігор, це позиція регулятора. Регулятор в Україні на подібні порушення ніяк не реагує, і фактично є питання і повноважень, і є питання бажання і спроможності реагувати на подібні речі. Тобто, в нашому розумінні, особливо в контексті аудіовізуальних, бо по газетам інша ситуація, телеканали мають мати збалансований підхід до кандидатів. Це не означає математична рівність, хоча в другому турі може бути і вона, але це означає, що сильні кандидати мають на однакових засадах висвітлюватись, коли вони створюють певні інформаційні приводи, не може бути занадто великих перекосів. Замовчування про когось, чи виключно негативна інформація про когось із лідерів виборчої кампанії, і навпаки, великий перекос в плюс, коли когось одного просувають найактивніше. Має втручатися в такій ситуації регулятор, і так само потрібно дещо детальніше прописати законодавство. Дякую і прошу Ігоря продовжити. Да, дякую, Тарас. Ну, насправді з регулятором ситуація достатньо складна. Виникла вона перш за все через редакцію закону про телебачення і радіомовлення 2006 року, коли було достатньо суттєво змінено закон і про телебачення, і закон про Національну раду. Але так сталося, що аж до 2015 року у Національної ради, в принципі, не було повноваження накласти штраф. Тобто єдина санкція, яка була у нас рада, це було оголошення попередження, і, власне, все крутилося навколо неї. Штрафи є більш ефективними, і, власне, останні роки показують, що штрафи не подобаються телеканалам, вони намагаються з ними боротися, але це, очевидно, дієвіший засіб впливу на телеканали за порушення своєї програмної політики. Але так сталося, що якщо у нас в 70-й статті закону написано, що Нацрада контролює хід виконання телеканалами
власне, законодавство про вибори, то вже в 72-й статті, яка передбачає штрафи, і, власне, ці штрафи, там є ціла градація штрафів, виборів там немає взагалі. Єдиний документ, який згадує про вибори, кодекс про адміністративні правопорушення, але його процедура і обмеження в 3 місяці, як практика показує, як свідчать самі представники Національної ради, що це є абсолютно неефективний механізм. Тому що навіть якщо вони складуть протоколи, передадуть до суду, то в суді просто не встигнуть розглянути цю справу. І, як це часто буває з аналогічною сферою доступу до публічної інформації, буде рішення, де буде, наприклад, написано, що визнати дії, що визнати наявність порушення, але санкції неможливо застосувати, тому що вже пройшов строк. І очевидно, що все ж таки у нас ради має бути механізм швидкого і якісного реагування на вибори, але це вже питання майбутнього законодавства, яке, очевидно, має мінятися. Тут, звісно, що і виникає ще питання з інтернетом, зараз до цього підійдемо. Одна з цікавих речей цієї кампанії – це прихована агітація, але прихована не в класичному розумінні, як ми часто про це говоримо, як джинса, наприклад, коли з'являються якісь немарковані ролики, а радше питання, коли з'являється інший вид програмного продукту, зокрема розважальний. Якщо ми говоримо вже про ці вибори, то це перш за все «Слуга народу» 95-й квартал, які в тому числі транслювалися і в День тиші 20 квітня. І саме щодо цього контенту виникло є величезне питання, що з цим робити, тому що формально це не є агітація, але ми прекрасно розуміємо, що сама поява кандидата в тому чи іншому амплуа так чи інакше надає йому певну візійну перевагу перед іншими кандидату, які не можуть з'явитися через законодавчі обмеження. Таку ситуацію можна змінити, використовуючи той же досвід США, то це принцип рівної можливості, коли якщо один кандидат з'являється в іншій постасі, ніж це пряма агітація, інший кандидат може розраховувати на ті самі умови, тобто на той самий час, який було присвячено першому кандидату. Ще одною новелою і достатньо серйозною новелою цих виборів є використання соціальних мереж і платформ користувацького відео. Перш за все, це Facebook і YouTube. А тут проблема полягає в тому, що ми бачили достатньо багато реклами Петра Порошенка, Юлії Тимошенко, інших кандидатів, Зеленського. Але якщо ми подивимось на наше законодавство, воно говорить про відкриття рахунку виборчого фонду, лише одного рахунку в кожному територіальному окрузі. І якщо подивитися, закон часто робить відсилочні норми на закон про політичні партії, там говориться про наявність контрагентів і їхніх кодів ДРПО. Тобто ми говоримо про українських суб'єктів. Facebook не має представництва в Україні і не буде мати найближчим часом, тобто це іноземна компанія. А з YouTube трошки складніше, бо представництво є, але тим не менше, як правило, це оплачується за кордон. І оплачується не напряму, а оплачується через якісь інші контори. Зокрема, чесно, повідомляли, що проаналізувавши бібліотеку реклами Зеленського, вона була оплачена з рахунків громадської організації «Команда Зеленського». Якщо ми подивимося на Юлію Тимошенко, то її реклама оплачувалася товариством з обмеженою відповідальністю «Сучасні рекламні рішення». Тобто завжди є певний посередник, через якого це оплачується. Наша позиція полягає в тому, що, очевидно, це треба легалізовувати. З певними обмеженнями, з певним цільовим призначенням, але ми не можемо ігнорувати ці глобальні тренди. І, очевидно, що соціальні мережі все більше і більше, взагалі онлайн-платформи, будуть все більш впливовішим. Тому тут потрібна прозорість і ясність, куди і як ідуть кошти. Також достатньо цікава і важлива річ, пов'язана з цим, це можливість оплати реклами так званими групами підтримки. Тобто це ті суб'єкти, які хочуть підтримати свого кандидата. Вони проходять певну формальну процедуру реєстрації, наприклад, це є в Чехії. Вони реєструються в Центральній виборчій комісії, вони мають право купувати рекламу, але вони так само зобов'язані реагувати. І можу сказати, що, наприклад, той же Facebook користується такими переліками агентів, власне, чи груп підтримки, для того, щоб їхню рекламу позначати як політичну рекламу. Тобто це якраз той механізм співрегулювання і кооперації з міжнародними платформами, які є цілком прийнятні для України. Якщо Україна знайде цей механізм законодавчий, я абсолютно переконаний, що платформи будуть використовувати це, і їм насправді набагато легше це використовувати, ніж намагатися розібратися в хаосі, який є зараз в соціальних мережах.
А ще одна цікава річ – це те, що йде більше від експертного середовища, від громадян. Ми постійно, час від часу, в публікаціях чи професійних дискусіях зустрічаємо вимоги до друкованих ЗМІ, що вони мають так само бути такими ж незаангажованими, збалансованими, неупередженими, як і аудіовізуальні ЗМІ. Але насправді ця позиція є хибною, адже Рада Європи ще в рекомендації 99-го року прямо зазначила, що слід розрізняти вплив аудіовізуальних медій і друкованих ЗМІ. На друковані ЗМІ має покладатися достатньо невелике коло обмежень чи вимог. Наприклад, це питання, як висвітлювати екзит-поли, чи як висвітлювати соціологічні дані. Це питання, звісно, обмеження щодо мови ворожнечі. Решта обмежень, якщо вони встановлюються, вони мають чітко підпадати під статтю 10. Тобто друковані ЗМІ мають користуватися значно більшою свободою. І думаю, що в перспективи для України і те, що ми називаємо онлайн-пресою, тобто це ті видання, які фактично є якби друкованими, але є в електронному варіанті, так само мали б користуватися такими ж правилами, якщо їхньою основною метою не є поширення аудіовізуального продукту. Тобто ми, наприклад, сайт тексту, він чітко позначив свою політичну позицію на цих виборів, і це насправді достатньо чесно і правильно. Тобто вони дотримуються цієї позиції, вони мають на це право, і вони її пояснили своїм, ну і, власне, будь-якому з читачів, що вони йдуть саме за цією лінією. Звісно, що коли ми говоримо про новини, тут має бути трошки жорсткіший підхід. Новини мають бути, очевидно, не misdismalinformation, тобто не бути брехливими чи спотвореними. І остання річ, яка залишається, на жаль, в нашому законодавстві вже дуже-дуже багато років, вона виникла після виборів з обрання президента Ющенка 2004 року. Це так звані заборонене коментування 20 хвилин. На президентських виборах, на парламентських ця норма була трошки зменшена до 10 хвилин, тим не менше вона присутня. Що це означає? Що якщо у вас виходить певний тип агітації, наступний йде випуск новин, в цьому випуску новин неможливо коментувати, що було сказане буквально 5 хвилин тому. Така ситуація, зокрема, дуже яскраво проявилась на суспільному мовленні, коли були офіційні агітаційні блоки, власне, дебати, і потім ведучий не міг нічого про них розказати своїм глядачам, тому що у нього діє заборона на коментування. Очевидно, що ця норма в свого часу мала сенс, бо вона була пов'язана з так званими п'ятихвилинками ненависті, тобто це були такі міжпрограмні врізки, де після певної агітації сідав ведучий, починав з достатньо маніпулятивній формі спотворювати те, що було сказано кандидатом. Але очевидно, що ми знову ж таки повертаємося до ролі регулятора. Якщо регулятор буде активно і правильно діяти під час періоду виборів, то така норма, очевидно, є надзвичайно надмірною, і в будь-якому разі вона має бути щонайменше змінена до того, що вона не має покриватися новинами. Тобто новини все ж таки мають бути абсолютно вільними. Це не той формат, де не можна коментувати. Тобто основна, власне, вимога новин – інформувати людей про те, що відбувається під час виборів. І, зокрема, одна з критик, які так само можна почитати від наших колег, це те, що новини, в тому числі на Суспільному, недостатньо покривали вибори. Виборчий процес, хоча це є надзвичайно важливий період для громадян, тому що ми говоримо саме про усвідомлений, поінформований виборець, який може здійснити свій вибір. Власне, оце наш перелік, і я передаю слово назад. Дякую, Ігору. І, власне, щоб ще раз підсумувати, хотів сказати, що вибори є надзвичайно важливим моментом в країні, і від того, які правила, як працюють засоби масової інформації, які можливості для агітації в кандидатів, надзвичайно сильно залежить, які будуть результати цих виборів. І тому важливо робити висновки із кожної виборчої кампанії для того, щоб вдосконалюватися, вдосконалювати законодавство, вдосконалювати практики і краще і демократичніше проводити наступні вибори. У нас вони наступні невідомо коли, але точно в цьому році. Залежно від того, чи вони будуть строковими чи достроковими, але не пізніше, ніж в жовтні, мають відбутися нові вибори. І відкритим є питання, чи є вікно можливості для внесення найважливіших поправок до законів для того, щоб краще спрацювати на парламентських і уникнути тих помилок, які були на президентських. Чи є запитання до спікерів?
Якщо запитань немає, то ми хочемо подякувати нашим шановним спікерам та завершити цей брифінг.